пан Дивірський, голова Долинської громади Івано-Франківська область Україна. Мусіть Діаїв, ви зараз на пароді. Пане Іване, ви маєте слово, вмикайте мікрофон і вашу презентацію зараз включимо. Доброго дня, шановні колеги. Надзвичайно приємно мені брати участь в такому надважливому форумі. Дякую асоціації мерів Франції, представникам Ради європейських муніципалітетів і регіонів. Дуже приємно мені бачити Яну, також представників платформи і програми «Лід з Європою». Дякую за вашу підтримку України, підтримку наших громад, муніципалітетів і за вашу позицію. Спільно ми обов'язково переможемо. Також радий бачити представників сьогодні центральної нашої влади, пана В'ячеслава, заступника міністра, Олександра Слобожана з Асоціації міст України. Дякую за вашу участь і сподіваюся, сьогодні вона буде плідною. І я буду мати можливість коротко розказати про нашу громаду, як вона живе, чим вона живе взагалі і після 24 лютого, зокрема. Мені дуже приємно представити фото, ви бачите, це наша перша зустріч із нашим першим містом-побратимом з Франції, Монтіньї-Лебретоне. Я з приємністю хочу передати вітання месьє Люрену Меркерту, меру міста. Ми працюємо разом із ними, підписали угоду в квітні місяці цього року. Ми працюємо в галузі освіти, культури, молодіжної політики, плануємо спільні заходи. Також хочемо працювати в напрямку розвитку місцевого самоврядування, підтримки бізнесу. Ми також працюємо в напрямку благодійної допомоги, особливо тепер, в час війни. І плануємо також розвивати нашу легку авіацію, тому що це, на наш погляд, є досить перспективним. Тому сьогодні правильно говориться про таку горизонтальну співпрацю між громадами, і це перша така демонстрація нашої вже участі. І я дякую французьким колегам, які відгукнулися на цю співпрацю. Війна показала, що така співпраця міжнародна є дуже важливою, і в скрутний час друзі, побратими, інші міста готові допомогти і підкласти своє плече. Тому ще раз хочу подякувати тут і представникам європейських муніципалітетів і регіонів. Яна є присутня за вашу допомогу, за вашу організацію співпраці не тільки з французькими містами, а й з іншими. На цьому слайді ви можете побачити, з якими громадами ми співпрацюємо, маємо відносини. Це громади польські, Німодліни, Гродзик Великопольський, Прерія Виличі Сполучених Штатів, Шауляй із Литви, якраз за допомогою програми «Мости довіри» ми налагодили співпрацю. Бюйок-Чемедже, Туреччина, Стамбул, Монтіньї-Лебретоне вже згадав, Баяспрія румунський, Молдовський Орхей. Дві громади з України – це Новоград-Волинський і Рубіжне. На жаль, Рубіжне зараз окуповане, але ми сподіваємося, що завдяки Збройним силам України ми зможемо відвоювати всі території, в тому числі і Рубіжне. Також ми маємо гарну співпрацю із датським муніципалітетом Гульбрусоном, де ми маємо спільний проєкт. Прошу наступний слайд. Можете побачити ті міста, з яких, які допомагали нам в долині. Це і Осея, і Мотобан, і Монтіньї-Лебретоне. Я ще раз дякую всім нашим колегам, побратимам із Франції, з інших країн за ту величезну допомогу. Прошу наступний слайд. Наші приміщення перетворилися з початком війни в такий собі гуманітарний хаб, де ми збираємо допомогу від місцевих жителів, де отримуємо допомогу від наших міжнародних партнерів, міст-побратимів, організацій, і відправляємо її потребуючим. Це три основні напрямки. Перше – це допомога нашим військовим, хлопцям, які служать у Збройних силах України. Друга – це допомога містам і регіонам, які постраждали внаслідок війни. І третій напрямок – це допомога внутрішньопереміщеним особам, біженцям, які змушені були покинути свої домівки або домівки, яких є зруйновані. Прошу наступний слайд.
Ну, це в основному продукти харчування, засоби гігієни, інші речі, які необхідні, медикаменти, обладнання і так далі. Наша громада прийняла більше 5,5 тисяч біженців, і ми максимально стараємося їм допомогти. Не перестаю дякувати нашим міжнародним партнерам, бо це в основному їхня допомога. І без неї нам було б надзвичайно важко. Тому дякую всім вам, дякую організаторам за організацію цього форуму. Дякую за можливість виступити і розказати трошки про нашу громаду. Я переконаний, що спільними зусиллями, допомогою один одному, ми разом спільно переможемо ворога і зможемо вже співпрацювати в мирний час разом до перемоги. Дякую всім вам.